Сьогодні ми поговоримо про сімейні форми виховання, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Сімейними формами виховання являються прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу та сім'ї опікунів чи піклувальників. Сьогодні хочу більш конкретно поговорити про такі сімейні форми виховання, як прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу. Дитячий будинок сімейного типу – це окрема сім'я, що створюється за бажанням подружжя або особи, яка не перебуває у шлюбі, які беруть на виховання від 5 до 10 дітей, враховуючи кількість власних дітей у сім'ї. В дитячому будинку сімейного типу працюють батьки-вихователі. Батьками-вихователями є подружжя або одинока особа, яка не перебуває у шлюбі, які беруть за власним бажанням на виховання в свою родину дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомна сім'я – це сім'я, яка бере свою сім'ю на виховання від 1 до 4 дітей, враховуючи кількість власних дітей у родині. Прийомною сім'єю може бути подружжя або одинока особа, яка не перебуває в шлюбі, і які добровільно беруть свою сім'ю на виховання дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Дитячий будинок сімейного типу та прийомна сім'я можуть бути створені на базі власного помешкання або в помешкання, яке винаймається. Головне, щоб стан помешкання відповідав гігієнічним нормам. Батьками-вихователями та прийомними батьками можуть бути особи, які досягли повноліття та працездатні. Прийомними батьками та батьками-вихователями не можуть бути особи, які мають першу та другу групу інвалідності і потребують стороннього догляду, які мають хвороби, несумісні з повноцінною життєдіяльністю та визнані в судовому порядку недієздатними чи напівобмежено дієздатними. Особи, які ведуть аморальний спосіб життя, тобто вживають алкогольні напої чи наркотичні засоби. Особи, які були засуджені за кримінальними статтями Кодексу України та мають незняті та непогашені судимості, перебувають в розшуку. Не можуть бути особи, які були вже усиновлювачами, чи прийомними батьками, чи опікунами, чи батьками-вихователями іншої дитини, і усиновлення було скасовано, опіка, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу були закриті в зв'язку з тим, що опікун, чи батьки-вихователі, чи прийомні батьки виконували свої обов'язки неналежним чином. Також не можуть бути прийомними батьками чи батьками-вихователями особи, які перебувають на обліку в психоневрологічному диспансері, які страждають на хвороби, затверджені переліком Міністерства охорони здоров'я, які не дозволяють їм виконувати обов'язки прийомних батьків чи батьків-вихователів, які проживають на спільній площі з членами сім'ї, які страждають від хвороб чи мають судимість, і це теж не дозволяє особам виконувати обов'язки прийомних батьків і батьків-вихователів. Також не мають права бути прийомними батьками і батьками-вихователями особи, які не мають постійного місця проживання та постійного доходу чи заробітку. Хочу зазначити, що батьки-вихователі та прийомні батьки є законними представниками дітей, захисниками їхніх прав та інтересів. Відповідно до чинного законодавства, батькам-вихователям та прийомним батькам виплачується грошове забезпечення та державна соціальна допомога на утримання їх дітей.
Особи, які виявили бажання створити прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу, мають в обов'язковому порядку пройти навчання при регіональному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, яке допоможе їм в майбутньому виховувати в своїй сім'ї дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Після проходження навчання громадяни, які мають бажання бути прийомними батьками чи батьками-вихователями, звертаються до служби у справах дітей із заявою. Якщо це подружжя, то заява пишеться від обох осіб. Якщо одинока особа, то вона одна звертається до служби у справах дітей. До заяви додаються такі документи. Довідка про заробітну плату чи дохід за 6 місяців. Обов'язково додається довідка про стан здоров'я, довідка про відсутність судимості. Вона не лише для особи, яка подала заяву, а для всіх осіб, які мають бажання створити прийомну сім'ю чи створити дитячий будинок сімейного типу. Обов'язково подається довідка про проходження курсу навчання щодо виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Подається довідка про користування чи право власності на житлове приміщення, в якому мешкає особа чи сім'я. Обов'язково подаються заяви всіх членів сім'ї повнолітніх, з якими мешкають заявники, про їх згоду, що на базі їхньої родини буде створена прийомна сім'я чи дитячий будинок сімейного типу. Після отримання заяви служба у справах дітей протягом 10 днів працює з документами, поданими заявниками, перевіряє стан житла заявників, складає акт обстеження житлово-побутових умов і робить висновок про доцільність влаштування дітей в прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу та про можливість виконання заявниками обов'язків прийомних батьків чи батьків-вихователів. Обов'язковим при створенні висновку є врахування рекомендацій, які даються під час навчання майбутнім прийомним батькам чи батькам-вихователям щодо кількості та віку влаштування дітей в їхню прийомну сім'ю чи в дитячий будинок сімейного типу. До дитячого будинку сімейного типу та прийомної сім'ї влаштовуються діти, які мають правовий статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Це діти, які перебувають вже на обліку в службі у справах дітей. Тому після того, як заявники були поставлені на облік кандидатів у прийомній сім'ї чи у батьки-вихователі, служба у справах дітей організовує знайомство потенційних прийомних батьків і батьків-вихователів з дітьми, які потребують влаштування в прийомну сім'ю чи в дитячий будинок сімейного типу. Хочу зазначити, що якщо це декілька дітей з однієї родини, то вони влаштовуються в одну прийомну сім'ю чи в один дитячий будинок сімейного типу. Не допускається відповідно до чинного законодавства їх роз'єднання. Знайомство та встановлення контакту між потенційними батьками-вихователями та дітьми, які мають влаштовуватися в прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу, триває 10 днів. За цей час між батьками прийомними та батьками-вихователями, а також дітьми, повинен встановитися контакт. Вони повинні знайти спільні інтереси, за якими надалі будуть планувати своє життя в прийомній сім'ї чи в дитячому будинку сімейного типу. Умовою
обов'язково є те, що діти повинні сподобатися не тільки батькам прийомним чи батькам-вихователям, а і дітям повинні сподобатися прийомні батьки чи батьки-вихователі. І діти повинні висловити своє бажання жити саме в цій прийомній сім'ї чи саме в цьому будинку сімейного типу. Виховання дитини – це складна, кропітка, щоденна праця. Це особлива дорога батьківства, яка переповнена емоціями, сподіваннями. І кожній дитині, кожному треба сім'я, треба родина, в якій її будуть любити, поважати, будуть допомагати і плекати, до якої вона зможе завжди звернутися за допомогою і знати, що в цій родині її люблять, чекають і завжди готові прийняти. Тому я запрошую всіх смілян, які готові надати дітям-сиротам і дітям, позбавленням батьківського піклування, саме найцінніше, що є в житті кожної людини – сім'ю.